Ми, як завжди, говоримо про головне і важливе. І однією з тем, яку варто обговорити, це сплеск хворих на коронавірус як в Україні, так і в світі. Всі чекали літа, мовляв, ультрафіолет вб'є COVID-19. Але вийшло навпаки. Вірус не відступив, але сидіти вдома на карантині людям вже набридло. Рекорд у майже 1000 хворих на добу минулого тижня на фоні працюючих дискотек та ресторанів під прицілом наших журналістів. Станом на ранок 22 червня в Україні лабораторно підтверджено 37 241 випадок захворювання на коронавірус. За останню добу було зафіксовано 681 новий випадок. Показник кількості нових випадків за останні 7 днів перевищений в декілька разів у Львівській, Рівненській, Волинській, Чернівецькій та Львівській областях. У останній – новий антирекорд. За минулу добу зі 736 зроблених тестів інфекцію підтвердили у 200 осіб. Це просто наша внутрішня циркуляція його, адже відомо, що поки не перехворіє 70% населення, ця інфекція буде в нас вирувати і є загроза того, що буде знову спалах. Однією з умов послаблення карантину була наявність достатньої кількості ліжок в інфекційних лікарнях країни. Різке збільшення хворих на Закарпатті вже призвело до того, що реанімації опорних лікарень переповнені. Місця для нових хворих можуть закінчитися в будь-який момент. Показник перезавантаженості лікарняних ліжок там складає 51%. А голова Київської облдержадміністрації Василь Володін заявив, що показник у Київській області наблизився до критичного. До посилення карантинних заходів залишилося дібрати всього 0,03%. В Україні спостерігається загрозлива тенденція до збільшення захворюваності на COVID-19. Якщо вона зберігатиметься надалі, а чинні протиепідемічні заходи не дадуть очікуваного ефекту, влада муситиме знову звертатися до жорсткого карантину. Зважаючи на завантаженість лікарняних ліжок та коефіцієнт виявлення нових випадків коронавірусу, місцева влада тепер може обмежити проведення спортивних, культурних, релігійних та інших масових заходів, діяльність установ, що надають послуги з розміщення, роботу метрополітену, перевезення пасажирів у всіх видах сполучення, відвідування закладів дошкільної освіти, обмежити роботу культурних установ, фітнес-центрів і спортзалів. Потрібно справді повернути необхідну протиепідемічну інфраструктуру для того, щоб нам ізолювати лише тих людей, які є носіями вірусу. Незважаючи на рекордну статистику, нічне життя вирує. Мобільні групи контролю за дотриманням карантину провели перевірки у 27 розважальних закладах. За результатами рейду, 17 з них притягнуті до адміністративної відповідальності. Серед них і цей нічний клуб столиці. Довжелезна черга на вхід. Всередину відвідувачі вже не вміщаються. Всі без масок та без дотримання дистанції. Але окрім того, що людей потішила спецформа, інших реакцій не відбулося. В Україні, як і всюди у світі, найбільша смертність серед літніх людей. 56% загиблих у віці 65+. 41% стали жертвами у віці від 40 до 64 років. Але й молоді не варто думати, що для них COVID-19 – це легка застуда. Майже 3,5% від усіх жертв померли від COVID-19, і їім було від 18 до 39 років. Чоловіки ризикують більше. Серед загиблих їх по Україні 54%. Зважаючи на те, що жінок в Україні майже на 4% більше, це досить серйозний нахил. Отже, якщо кожен із нас буде нехтувати правилами безпеки, Україна може повернутись до жорсткого карантину. Але чи витримає бізнес такий удар вдруге? Вирішувати самим представникам бізнесу, що не дотримуються правил безпеки. І нам з вами, що почали жити надто безтурботно для часів світової пандемії.